Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні у нас з вами незвичний відеоогляд, адже про книгу Роса Кінга «Леонардо і тайна вечеря» я вам вже розповідала. Однак, дуже коротко, в підсумках прочитаного, сьогодні будемо говорити детально. Проте, незвичайно чому, тому що я хочу вам розповісти 7 можливо невідомих фактів про цього митця, які ви десь не читали або, можливо, не досліджували. Тож залишайтеся зі мною. Власне, дуже коротко про книгу. Це дослідження, насправді наукове дослідження. В кінці є дуже багато джерел, тобто з посиланнями до того, де ви можете це перевірити або прочитати більше. Проте це дуже хороша історія. Видавництво «Артхас», вони спеціалізуються на саме такій літературі про митців, про художників або для них. І ось Леонардо да Вінчі, хоча називається і «Тайна вечеря», тут загалом про майже все його життя. Це не біографічний роман, а скоріше дослідження автора, де велику увагу приділяється власне «Тайній вечері». І зараз ми розпочнемо з першого факту, адже, як виявилося, саме ця фреска – найвідоміший твір мистецтва у світі. Уявляєте? Тобто, в принципі, якщо ви когось запитаєте, люди можуть не знати Мунка, можливо, хтось не знає Ван Гога, або не може назвати його твори, Моне, Мане і тому подібного, але скоріш за все всі назвуть вам «Тайну вечерю». Більше того, я переконана, що в когось з вас або з ваших родичів вдома висить репродукція у будь-якій формі, чи то вишита, чи то це репродукція, чи це якісь голографічні зображення. Пам'ятаю, у моєму дитинстві були такі дуже популярні, вони аж сяяли, але про «Тайну вечерю» знають всі. Це біблійний сюжет і, власне, це фреска, тому що дехто плутає і вважає, що це була картина, ікона, написана Леонардом да Вінчі. Ні, це розпис монастирі, який займає 450 квадратних метрів. Ви просто уявіть, наскільки це масштабна робота. Однак Леонардо використав доволі нестандартну, як на той час, техніку, і саме через це його робота фактично втрачена. Тобто її постійно поновляли, над нею працювали реставратори, і не тільки сучасні, а й набагато раніше. І є така думка, що насправді «Тайної вечері» зараз лише 20% Леонардової, все решта – це вже робота сучасних майстрів або їхнє допрацювання. І, до речі, власне, ця фреска відкриває так зване відродження – епоху Ренесансу, і тому вона ще й настільки цінна для нас. Проте зараз ми поговоримо, знову ж таки, про другу відому картину, не тільки Леонардо, а, власне, її вважають найбільш впізнаваною після «Тайної вечері» в світі. Уявляєте, він в топі і перше місце, і друге місце, і взагалі дуже популярний і талановитий чоловік був. Це, як ви зрозуміли, Джоконда. Або «Мона Ліза», як її називають, і про неї теж є багато цікавих історій, власне, що ж було в книзі. Портрет своєї дружини замовив торговець тканинами. І я думаю, ви теж багато читали про те, що Леонардо мав таку фішечку не завершувати свої роботи. Тобто багато його творів досі не закінчені, і дуже часто вони залишалися в нього в майстерні і нікуди не потрапляли. Так сталося і з «Монолізою». За життя Леонардо фактично ніхто її не бачив. Вона була у майстерні, і лише наближені люди, які потрапляли до майстра, могли подивитися, що ж це за робота. Зараз, напевне, дуже багато ледь не паломницьких турів в Лувр, щоб подивитися дійсно на Джоконду, і її усмішку досліджують досі. Є дуже-дуже багато спірних моментів, власне, і про те, чи там зображена жінка, чи там зображений чоловік. Я думаю, ви читали точно, потрапляли на якісь містифікації на цю тему. Проте, з цікавих фактів,
Продали роботу Леонарда вже після смерті. Згодом вона була в купальні французького царя, в спальні Наполеона. І лише згодом її знайшли в покоях французьких монархів, а звідти і передали в Лувр. Тепер кожен охочий може її побачити, може насолодитися цією картиною і знову ж таки відчути себе приналежним до епохи Відродження, трішечки самому відчути, як це, коли на тебе дивиться і коли тобі усміхається Мона Ліза. Давайте поговоримо далі про Леонардо і про його спадщину. Наразі збереглося лише 15 його робіт, незважаючи на те, що він творив дуже-дуже довгий період свого життя, але не лише малював, він, як ви знаєте, теж був науковцем, він спробував розробити креслення навіть для гвинтокрила, проте зараз є лише 15 творів, які ми можемо бачити, чи які досліджуються або ж виставлені десь в галереях та музеях. Проте Леонардо завжди мав невеличкий комплекс. Він боявся, що він невдаха. І дуже часто в щоденниках повторюється фраза «Скажи мені, чи я хоч щось зробив». Це, можливо, навіть було невеличке кредо його життя, тому що він терзався, він не закінчував роботи, він завжди вимагав від себе більшого. І, власне, напевне, це і зробило його тим митцем, яким сприймаємо його зараз ми. Можливо, трішечки з елементами обожнювання, так? Але він хотів чогось досягти, він хотів залишити щось по собі. І довгий час вважалося, і, напевне, і досі, зважаючи на те, що до нас багато праці не дійшло, що саме «Тайна вечеря» – це те найкраще і найбільше, що Леонардо лишив по собі. І стосовно всього його життя, ще один цікавий факт про те, що до 40 років Леонардо мав в багажі лише кілька картин, якийсь музичний дивний інструмент – та, увага, декорації. Чому? Тому що Лодовіко Сфорса, правитель Мілану, був його патронатом. І, власне, в той час популярними були різні постановки, і Леонардо наймали в тому числі для декорування. Оскільки він і гарно малював, і бачив нормальну проекцію, перспективу, ну, я думаю, ви по картинах це все розумієте, то так, геній того часу, людина просто непересічна, займалася навіть таким. Більше того, середній вік тоді, коли жив Леонардо, становив лише 40 років. Проте він якраз пік своєї діяльності і творчості переніс на пізніший період. І, до слова, прожив він аж 67 років. На той час це був дуже-дуже-дуже такий серйозний вік і вважався довгожителем. До речі, продовжуючи факти, можливо, такому довгому життю посприяло і вегетаріанство, адже багато істориків згадують, що Леонардо не їв м'ясо, це підтверджують і його списки покупок. До нашого часу навіть таке дійшло, втратилось багато наукових праць, проте записки, що ж придбати на вечерю або де замовити їжу, залишилися. І ось він дуже полюбляв, судячи з записів, бобові, кукурудзу, овочі, фрукти і ні в якому разі не їв м'яса. Про це він теж згадує в своїх щоденниках. Є така його фраза «Невже ми творимо смертю інших?». Тобто він вважав, що коли людина споживає м'ясо померлої істоти, то таким чином вона все ж таки забирає життя, навіть не через смерть, через те, що в тканинах цієї істоти залишається душа, залишається частинка чогось, що було протягом життя, і ось він був дуже-дуже проти смерті, тому і не їв м'яса. Хоча історики кажуть, що, можливо, він до цього прийшов пізніше, тобто в якомусь зрілішому віці, однак факт залишається фактом. Леонардо да Вінчі був вегетаріанцем.
Шостий факт. Леонардо захоплювався тим, як працюють олійні фарби. Для нас це може виявитись несподіванкою, але в часи Леонардо да Вінчі ще не було так багато різних винаходів і варіацій, чим можна писати. Власне, картини і різні твори. Люди зазвичай послуговувалися яєчною темпурою, але вона мала багато недоліків. Наприклад, коли робота вже завершена, то кольори тьмяніли, не можна було додавати півтони, також вона була такою доволі тьмяною, тож Леонардо бавився з оліями. Більше того, в нього була ціла лабораторія, де він пробував вичавити, не знаю, чи це правильне слово, але створити, власне, виготовити олію з горіху, з льону і багато інших матеріалів. Він їх додавав, йому дуже подобалося, що кольори можна поєднати чи змішати і вивести інший колір на палітрі або і на картинах. Є така інформація, що він навіть пальцями затирав свої роботи так, щоб можна було змішати кольори і дати там глибину, різні півтони, ось тому він надавав перевагу саме цьому, але новаторство і експериментаторство зіграло з Леонардо да Вінчі злий жарт. І ми повертаємося до Тайної вечері, адже він працював над цією роботою, здається, понад 4 роки, хоча в тих умовах люди могли виконати за 4 місяці. І по-друге, саме через те, що він використовував нові фарби, через те, що він пробував створити нову техніку, фреска дуже рано почала псуватися і ось дійшла до нас саме в тому вигляді, який ми її бачили. Тож, я так закільцьовую свою розповідь з цими фактів останнім і знову ж таки про таємну вечерю. Я думаю, що немає людей, які не чули, не читали, не дивилися Дена Брауна, правда? З його кодом да Вінчі, і, власне, одним з перших, принаймні, підняв цю тему дуже-дуже високо про уособлення Марії Магдалини в картині Леонардо да Вінчі саме Ден Браун. Я залишу вам зараз тут шматочок ілюстрації, щоб ви зрозуміли, про якого з апостолів йдеться. Вважається, що це має бути Іван. По всіх розповідях, по біблії, до речі, Леонардо да Вінчі, коли почав працювати над фрескою, придбав томик Біблії і дуже детально її вивчав. Він мав такі теологічні дискусії, наприклад, з приводу потопа, але тим не менш він знав точно, в якій послідовності хто де має бути зображений, хоча його фреска на той момент була зовсім не канонічною, однак все ж таки багато мистецтвознавців схиляються до того, що на ній зображений Іван, а не Марія Магдалина. Через те, що, по-перше, тоді не було так багато інформації, як зараз дійшло до нас, і Леонардо не міг знати всього. А по-друге, великий аргумент того, що жінка, тобто той персонаж, дуже подібний на жінку, можна спростувати іншим фактом. Леонардо намагався стерти ось цю гендерну складову. Тобто, коли він малював, дуже часто складно було зрозуміти, чи це чоловік, чи це жінка, особливо зважаючи на те, що натурником в нього були юні хлопці, такі атлетичні, доволі розвинені, то він грався з цим гендером, і є навіть приклади його кількох робіт. Це, здається, «Мадонна в скелях», де Янгол трішечки подібний на дівчинку. І знову ж таки його робота «Іван Хреститель», де затінені деталі, і ти не можеш точно усвідомити, чи це чоловіча, чи це жіноча натура. Ну і ви знаєте, так, що про Монолізу теж часто говорять, ніби на ній зображений чоловік. Тому це була фішка Леонардо, навіть його сучасники говорили про те, що він намагається стерти ось цю деталь, і щоб більше було дискусії, або спробувати намалювати андрогінну істоту на своїх роботах. Тож з фактами ми
мене все. Я вам можу ще дуже довго розповідати про Леонардо да Вінчі. Тут детально описані всі елементи «Тайної вечері», тому якщо вам стало цікаво і ви більше хочете познайомитися власне з цим персонажем, я вам невимовно раджу книгу від Артхаса авторства Роскінга «Леонардо і Тайна вечеря». До речі, вже на кінець скажу, що мене в попередньому відео, де я розповідала про прочитане, запитали, чому тайна, а не таємна. Я навіть в Вікіпедії дивилася, якщо чесно, то скрізь вживається тайна і в дужках рідше таємна вечеря. Я не знаю, як правильно, в принципі, ви можете залишити мені в коментарях, якщо ви 100% знаєте або знайшли ресурси, як буде в перекладі, але, наскільки я зрозуміла, вживається і цей, і інший варіант назви роботи. Тож, на цьому в мене все. Дуже сподіваюся, що відео було вам інформативне. Можете написати, чи дізналися з 7 фактів хоч якийсь один новий. І якщо вам сподобалося відео, хочете більше таких, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до наступних зустрічей. Бувайте!